Українці Канади підтримують Білорусь в її прагненні за свободу і незалежність. Ukrainians of Canada support people of Belarus in their fight for freedom. Раптама чуєш, а вона віє пахні, життя тебе возить люд. Зрозумієш тоді, що три черепахи по-ранішому тянуть землю. Та не вийдеш у город і залезеш у воїць, без міру становиш кантар. Зрозумієш тоді, що і синєю вчора наше місце у трьох китар. Ей, ла-ла-ла-ла, ти не чекай, сюрпризом не буде. Ей, ла-ла-ла-ла, ти не чекай, ти не чекай. Не було Галілеї і Молом Марії, не було Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Ленина, ні Каролінея, а ти три черепахи били. Ей, ла-ла-ла-ла, ти не чекай, сюрпризом не буде. Ей, ла-ла-ла-ла, ти не чекай, ти не чекай. Живе Білорусь!